Тут близько 400 кущів, бо є молоді посадки, це ранішні були посадки, приблизно 19-20 року ми садили. Тут є сорт дюшес, він вже так після дощику похилився. Ось цей аріндал, дуже гарний пізній сорт. Різної селекції, американська і французька, і наші є також. Квітникарка з Великих Гаїв Світлана Яцишин 4 роки садить на своєму городі різні сорти півоній. Нині їх більше сотні. Сорт називається Pillow Talk. Особливість тим, що в перекладі називається рожева подушка. Він дуже великий. Бачите, він ще не розкрився всередині, ще є така маса пелюсток, і він ще буде розкриватися. Цвіте він приблизно з 15 травня, середина травня цього року, просто раніше все зацвітає. Такий середньо-пізній сорт. Зареєстрований був в США 73-го року. Саджанці півоній жінка купує як в Україні, так і за кордоном. Квіти різних розмірів і кольорів. Сорти хамелеони півоній. Це є такі, як Мері Джалегаре, Лорелей, Команд Перформанс. Вони на початку цвітіння такого фуксієвого, червонуватого кольорів. А коли відцвітають, Лорелей такий стає помаранчевого відтінку лососевого, Джалегаре рожевіє, майже біліє, і Команд Перформанс теж рожевіє так до білого відтінку більше. Зацікавилася Світлана і селекціонуванням. Квітникарка розповідає, як виводять нові сорти півоній. Їх опиляють, і тоді зав'язується насіннячко тут. І коли опиляють, бажано накрити якимось пакетиком або тканинкою, щоб бджілки вже собі не переопиляли, не переносили з інших квіточок пилок. І чекаємо десь до кінця серпня, коли зав'язується насіннячко. Може стріляти, щоб не погубилось, воно в пакетик падає. І потім насіннячко висівають, і треба чекати. Треба чекати рік, буде маленька морквинка, така корінчик. І так пару років чекати, коли з'явиться нова квіточка. І тоді вже обирають, якщо гарна, дивляться по листу, чи тверде стебло, по формі квітки, кольори. І так створюються нові сорти, яких в нас є дуже багато. Зараз Світлана також вчиться виводити нові сорти. Для цього насіння висіває під кущ півонії. Так воно краще проростає, адже має природні умови – вологість і тінь. А потім переносить паростки в інше місце. Сорти ось я посіяла і з'явився новий росточок, не знати, яка буде квіточка, чи вона буде повна, чи вона буде пуста. Будемо бачити, на це потрібно роки. Приблизно на 6-5 рік будемо бачити, як вона квітує. Тут приймали участь в опиленні Lemon Chiffon і Salmon Dream. Дуже гарні сорти. Salmon Dream – це є лососовий, а Lemon Chiffon – більш набита квіточка лимонного, дуже гарного кольору. Часто нові сорти виводяться природним шляхом. Коли бджілки переносять пилок, часом створюються дуже гарні шедеври сорти. Це є вільне запилення. Так, тут ми не можемо на то повпливати. Перелітають бджілки з квіточки на квіточку, і потім, коли зав'язується насіннячко, теж можна висівати. Найкращий період для висадки півоній – осінь. Садити можна частини старого кореневища, отримані з поділу, або ж молоді рослини, куплені в розплідниках. Кущ починаємо ділити з кінця вересня, коли вже такі прохолодніші дні, і до Нового року, можна так сказати, якщо дозволяє погода. Якщо ви отримали, є ще замовлення, приїжджають з-за кордону пізно, переважно кінець листопада, і це є, можливо, вже мороз, пізні посадки теж можна проводити. Але завчасно треба підготувати ямку, замішати туди добрив, землі легкої, піску. Обов'язково дренаж має бути на дно, бо корені не люблять замокання. Корінчик опускаємо приблизно, щоб бруньки були на 3-5 см земля зверху над бруньками. Не треба глибоко посадок, так як колись садили штик-лопати, казали, це є глибокі посадки, тоді кущ просто вам не зацвітає. Просто буде зелені листочки і роки, не буде навіть 5-6 років, не буде цвести кущ. Якщо є такий кущ на подвір'ї, треба його викопати і підняти вище ті бруньки, ну, легенько присипати землею. Посадки не мають бути густі, якщо близько посаджений піон, вони теж можуть запрівати, бо погода є різна ранньою весною. Тому потрібно бути між ними простір. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.